Мені подобається оцей тренд, коли проджект-менеджери, інші менеджери можуть візуалізувати свої ідеї у вигляді якогось прототипу самостійно. Друга тема у нас знову AI нас замінить чи не замінить. Тех-гіганти мусять замінити людську працю, інакше їх інвестиції ніколи не окупляться. Технологія має бути доступна кожному і контрольована, якщо вона може комусь нашкодити. За все добре проти всього поганого. Ну що ти думаєш? Я виходжу на сцену, беру мікрофон, починаю розмовляти, і тут мене осіняє, що ідея повна хіня. Історія просто шляпа. Сьогодні поговоримо про наступне. Як проджект-менеджери можуть використовувати шиї інструменти для кодінгу в своїх робочих пайплайнах. Знову про чи замінить нас AI чи ні. На цей раз по слідам звільнень у Мета та попередження хрещеного батька шиї. І я поділюся своїм досвідом спікера на міжнародній конференції з питань етичного впровадження шиї. І взагалі обговоримо трошечки тему етики, впровадження і всяке таке. І я нагадую, що це подкаст «Собака на проді», 15-й епізод. Я Дмитро, впроваджую штучний інтелект в геймдев. Андрій, будую команди і технічні рішення. І що 2 тижні ми розбираємо ключові події зі світу IT та технологій і ділимося думками щодо того, як ці події впливають на нас з вами, індустрію та світ. Погнали розбиратись. Перша тема. Як проджект-менеджери можуть використовувати шиї інструменти кодінгу в своїх робочих пайплайнах? Я надибав відео в інтернеті, де один PM давав інтерв'ю Хасту і розповідав, як він використовує курсор AI в своїх цілях. Коли я це дивився, я згадав, що на роботі у нас також були розмови про ці історії, як проджект-менеджери, ну і люди, які пов'язані з менеджментом, можуть використовувати подібні системи в своїх пайплайнах. Я в 2 словах розкажу, що там відбувалося, в чому вся соль. На прикладі того відео, яке я побачив, там менеджер використовував, як я сказав, курсор AI. Він створював PRD – це Product Requirement Document. І в першу чергу він брав курсор AI як Markdown Editor. Він там працював просто як з редактором. Да? Далі, коли він написав свій текст через Confluence і Notion MCP сервери, підключені, він просто через промпт пушить цей артикл, який він написав туди, в ці системи. Далі він використовує Jira MCP, і на базі того документу, який він написав, він просто просить створити тікет. Причому не просто створити тікет, а він створює Epic і просить розбити всю інформацію, яка була в цьому PRD, на тікети всередині Epic. Доволі прикольно. Також все через промпт. Далі він іде і вайп-кодить якийсь там приблизний прототип того, як воно повинно виглядати, те, що в нього там описано в цьому PRD-документі. Далі в відео він там просто пояснює якісь деталі, нюанси, але ми можемо продовжувати цей ланцюжок, і пофантазувати, що він далі може, в принципі, робити. Далі він може взяти, наприклад, підробити Figma через той самий MCP, попросити створити Figma, якийсь прототип, якийсь блупринт, потім взяти цей блупринт, на базі нього попросити навайпкодити щось вже більш-менш вміняйме, пушнути це все в Git, наприклад, якщо треба, або просто далі апдейтнути Jira Ticket, і додати туди цю поділочку невеличку. Включити ще цього курсор-бота, який провалідує йому quality код зробити. Далі, ми можемо, навряд чи цим буде займатися проджект-менеджер, але, такі можливості є. І це все він може зробити, не відволікаючи розробників. Тобто, я не пам'ятаю, ми з тобою це обговорювали чи ні, але мені подобається оцей тренд, коли проджект-менеджери, інші менеджери можуть візуалізувати свої ідеї у вигляді якогось супермінімального прототипу самостійно, нікого не відволікаючи. І в мене тут питання, що ти думаєш, в принципі, щодо подібного використання, скажімо так, не дуже цільового використання інструменту для розробки проджект-менеджерами і іншими ролями? Стосовно курсору, це, по-перше, відео прикольне, в них там було те, що MCP не піднявся декілька разів, тобто вони там сиділи, чекали. Тобто такий є момент. А стосовно того, чи це нормально, чи ні, мені здається,
от коли менеджер робив, воно виглядає якось, природньо. Тобто там в Markdown, в Markdown переганяєш і все інше. З іншого боку, я просто собі там взяв і почав уявляти. От сидить ПМ, який там за 20 хвилин робить там 20 цих сторів джира, да? Угу. Ну і таким чином в мене велике питання. Це якісні сторі? Тобто, коли я роблю на колінках якийсь прототип, просто щоб продемонструвати команді, що я маю на увазі. Наприклад, я не project manager, а product manager. Да? У мене є якась фіча по продукту, я хочу її показати команді, як я, в принципі, бачу, як це має виглядати. Це ок. Ну, а коли в мене роль, наприклад, BA або PM, і я просто створюю ці Jira-тікети, я не певний, що quality буде окей. Тобто, пам'ятаєш, ми про цей workflow казали? Але дивись, давай подивимося на це. Workflow. Це може верслопнутися, якщо це на це дивитися з цієї точки зору. Але давай тобі закину інший приклад. Питання не про кількість Jira-тікетів, а про просто зручність знаходження в одній системі. Тобто тобі не треба перемикатися зараз. Ти сидиш, просто пишеш цей документ. Це requirements якісь, там, для якоїсь фічі чи ще щось. Ти це робиш, вважай, самостійно. Тобто ти не ти можеш там щось підгенеровувати, але я хочу розглянути сценарій, де ти це робиш своєю головою, своїми руками. Але ти написав в своєму редакторі всі ці речі. Ти не написав це в Jira, потім ти не... в Confluence. Ти потім не копіпастиш цей текст, не йдеш в Notion, не закидуєш це туди, не робиш там форматування, яке, там в Notion може бути. А ти це зробив в одній тулі, просто написав 2 промпти, і воно тобі туди це все пушнуло. І потім ти з цього просто створив ще Jira-тікет. З цього плану, що, воно швидше. Я не певний за якість. Я не певний за якість, бо тобі треба їх перечитувати так чи інакше. Це стосовно універсального інструменту, все і в одному місці, Але от якщо ми беремо Notion, здається, там є AI. Так він в Confluence вважає, що є. Є, хай буде є. Але просто дивись, я про перемикання між системами. Тут чим мені сподобалося подібне рішення, це те, що тобі не треба перемикати оці всі застосунки. Хай вони БВП, тобі фактично просто треба нову табу увімкнути, щоб зайти на цей сайт. Але в тебе такий, я не знаю, твій такий закуточок, де в тебе все зрозуміло, все завжди однаково. Тут якісь файли, тут це віконечко промпту, посередині текстовий редактор, знизу там ще якась дурня. І ти постійно в цьому своєму чомусь, до чого ти звик постійно, ти береш і пишеш якісь такі речі, не виходячи з цього. Тобто це твій ключовий інструмент, тобі пофігу на все інше. Або, наприклад, тікети в тебе є розподілена суперкоманда величезна, по всьому світу. Одна частина користується Jira, інша Asana. Іди в Asana, створюй, заповнюй всі ці філди постійно, тримай в голові, що куди. Головне, щоб MCP був, який у вас з Asana теж працює. У вас якийсь там MCP Asana сервер. Я шукав, є. Є? Супер. В такому плані, в принципі, воно на продуктивність дійсно впливає. До речі, зараз ти таки нагадав класний сценарій. Якщо ми кажемо про solution архітектуру або про software архітектуру, а не про enterprise архітекторів. Окей. А от про solution архітекторів, вони працюють з requirement. В принципі, вони якось їх отримують з BA, вони роблять воркшопи, вони отримують їх з стейкхолдерів і все інше. І таким чином, в принципі, де може бути цей корисний інструмент, коли ти робиш architecture decision requirement, наприклад, або key decision рекорди. В тебе є, ти можеш, в той же каталог, по тому ж відео, ти просто закидуєш там в проєкт, наприклад, воркшоп, який ти провів з клієнтом по NFR-ах, взяв ключові там топіки навантаження, я не знаю, security, maintainability і все інше. І після цього, в тебе є артефакти, які ти взяв, в тебе є контекст, ти, в принципі, файлик загрузив про що це має бути рішення. І таким чином, якщо ти ще оцей Mirmind діаграми підключаєш MCP,
Ти пишеш все в одному місці, в тебе є код, наприклад, код проєкту самого, так що ти можеш робити референси. Наприклад, тобі треба, багато архітекторів працюють над тим, що вони описують інтерфейси, правильно? Угу. Коли ми пишемо API, і зазвичай команда там на якомусь там грумінгі, вона цікавиться, за що відповідає це поле, які там поля можуть бути іще, і все інше. Ну і тут прикольна фішка, те, що дійсно ти можеш таким чином скоротати собі життя. По-перше, в тебе зберігається копія документу такого, як ти захотів в себе. І ти можеш кожного разу не йти в Confluence, чекати ту строку, наприклад, або там requirement такий змінився у клієнта. А ти можеш швидко в одному місці зробити і переписати. А потім дійсно витратити час, щоб провалідувати, але в тебе і код, і схематика, і NFR, якщо ти їх підлоудив, в принципі, все в одному місці. І ти як для технічної людини, яка зі старту була технічною, це, мабуть, найкращий варіант, тому що я багато бачив архітекторів, які там плюються на той Confluence, на ту джиру, знаєш. Окей, я поняв. З цієї сторони подивитися. Вони або не знають, наприклад, якщо вони не працювали з цими там глибоко системами, або воно їх просто бісить. Наприклад, мене бісить в Confluence описувати багато інструментів. Тобто ти маєш там зробити в тебе є темплейт ADR, потім ти його записуєш, потім там багато всього, наприклад, мене просто, навіть коли ти версію ставиш, наприклад, версія така-та 1.0.0, і вона статус, наприклад, on verify. І ти з стейкхолдерами питаєш їх, щоб вони верифайли. Як зазвичай в них немає часу, і потім воно все затягується, і потім ти десь треба робити собі нотатки, що треба виправити після кожного мітингу, потім опять на рев'ю його кидати. І кожного разу між цими системами, в принципі, а якщо я працював би повністю на проєкті в Курсорі, у мене там вже була і моя документація, я в одному місці все змінив, все так класно. Оце я вважаю супер бенефіт. Наприклад, я тут купив. Клас. Купив. Клас. Я тобі нічого не продавав, але дуже радий, що ти купив. Слухай, прикольно, я почав розповідати про проджект-менеджерів. Ти перехопив це не проджект-менеджерами, а все одно в якомусь сенсі менеджерами. Тобто все ж таки корисний прикол. Є тут суть. Клас. Що мене в цій всій конструкції непокоїть, що мені не подобається, це курсор сам по собі. І ти описав прикольну тему, коли архітектор, який може сісти і попідалити ще в додачу, і він використовує курсор. Тобто для нього це, скажімо так, більш цільовий інструмент, ніж для проджект-менеджера. А для проджект-менеджера, який не буде писати код, якщо він просто не вигадав собі таку історію, використовувати курсор, на мою думку, не суперекономічно вигідно, тому що курсор має, на мою думку, найгіршу систему монетизації серед усіх конкурентів. 500 преміум реквестів на місяць, чи скільки вони там їх дають. Точніше, вони дають 500, але не пам'ятаю, там на місяць чи на який срок. І ти ці 500 преміум реквестів вижираєш за день або за два. А оцей сценарій, де ти пишеш, це фактично агентний режим, коли ти кажеш, запіндюр мені щось в Confluence, зроби то, зроби то. Це якраз буде використовуватися ці преміум реквести. Відповідно, один проджект-менеджер захаває ці преміум реквести, прямо за один день, якщо він пише якийсь великий, серйозний документ. А далі все. Далі, йди і купуй кредити йому, на цю історію. Плюс, сам по собі інструмент, він зі старту коштує якщо розглядати Team ліцензію, то $40 на юзера. Тобто в базовій комплектації він тобі не дає достатньо ресурсів для того, щоб ти місяць пропрацював нормально. Вони доволі хитро це роблять. Ми давно помітили, що ти, суперсильно в програші, якщо ти використовуєш постійно курсор. І тому мені це не дуже сильно подобається. Якщо з точки зору архітекторів чи якихось інших, більш-менш технічних ролей, яким цей курсор може знадобитися для чогось ще, це валідно, окей. Проджект-менеджерам ні. Що ти думаєш тут? Та я певний, що це обдіраловка. Я так скажу, дивись,
з іншого боку прайсинг, а ще з іншого боку це vendor lock-in. Прикинь, ти там всю свою команду натренив, щоб вони там PM, DM, там, ти там ще є. Всі працюють в курсорі, а з іншого боку, потім, наприклад, курсор інтродюсить якусь фічу і хоче чарджити ще. І все, ти на іглі, ти сидиш на цій пастці, тому що в тебе вже тільки один вендор. Да, уже по-старому там іти там в джиру вже, може, і ніхто не захоче. Або навпаки, ти звик до цієї фічі, або до цього MCP-серверу, да, там інтеграції, або вони лежать, або там курсор щось випилив, а в тебе там це кілер-фіча, тобто в тебе там BA тільки цим і користувався. Я допускаю такі речі, я зараз не буду видумувати. Тому я думаю, що коли ти користуєшся тільки одним якимось пакетом або тільки одним якоюсь інструментом, кожного дня, наприклад, підв'язуєш всіх туди, це може бути проблематикою. Ти можеш потім понижатись в якоїсь моделі, тобто ти можеш виїсти всі свої кредити на якісь максимальній моделі, ти зробив там 30% роботи, все зіжрало, а потім там ти можеш використовувати або не можеш використовувати, або я маю експіріанс, по кодінгу, тобто досвід, коли він просто тобі потім каже, ви тепер не можете сидіти на максимальній моделі, давайте в режим авто. Угу. А в режим авто це вже не то. Тобто воно не таке смартове. Що ти робиш? Ще. Пишеш або сам, або правиш. Пишеш або сам, це вже звучить смішно. Або сам. Я маю на увазі, або ти там сам щось допачуєш, або ти використовуєш оту модель, яка, будемо казати, не дуже смартова, і потім ти доробляєш там більше, просто за нею більше прибираєш. Я тобі розкажу ще один прикол тут. Ти не розглядав Team аккаунт, а я тобі розкажу про Team аккаунт. Прикол в чому? Ти ж можеш закинути на баланс собі грошей туди. Ти просто їх кинув в бочку. Всім, грубо кажучи, всім. І перший менеджер, який сидить і використовує агентний режим для того, щоб написати свій документ, схаває просто гроші всіх. Тому мені не подобається курсор конкретно для оцього сценарію, коли ми даємо цей інструмент не цільовий аудиторії. Я, подивився, я зрозумів, що, реально прикольна тема. Класна штука. Я, мабуть, би навіть радив би таку історію. Але мені не подобається сам по собі курсор. Я почав дивитися, які альтернативи зараз. Що ти думаєш, чи багато у нас альтернатив? Я не знаю, сьогодні дивився. Це не реклама. Сьогодні дивився, і там розповідали про те ж саме ідея з AI, де інтегрували оці, знаєш, ти коли вейп-кодиш, ти відволікаєшся. Ти переходиш в ютубчик подивитися або новини почитати, поки в тебе код кодірується, будемо так казати. І що вони зробили, я не пам'ятаю, як це називається ця ідея, вони додали соціальні акаунти. Вони щоб ти там сидів, да? Вони навіть Тіндер туди мандюрили, розумієш? Тобто, я теж це сьогодні дивився, да. Тут просто жах. Оцей, мабуть, я просто хотів би подивитись. А так я ще знаю оцей Кіро від кого він? Від Гугла, да? Кіро. Я не знаю, від кого він, але ти пішов зараз по хардкорному шляху. Ти пішов перебирати редактори, які у нас є з MCP, да? Да. Але в редакторах буде, в усіх інших приблизно та ж сама історія. Там та ж сама система монетизації, ті ж самі лімітовані кількість кредитів, преміум реквестів і так далі. Угу. Я вирішив подивитися в принципі, чому менеджери повинні сидіти в чомусь такому. Невже ніхто не придумав для такої зручної історії щось інше, якийсь інший UI? Насправді придумали. І навскідку я знайшов один лише інструмент, який більш-менш може покрити ці вимоги. І це Claude. Claude десктоп і Claude через веб. Оце тобто ти в Claude можеш писати. Я зрозумів. Хто придумав MCP? Це придумали, антропіки придумали цей протокол. Відповідно, вони інтегрували його максимально в своє середовище. Відповідно, ти можеш мати там купа коннекторів оцих до MCP серверів. Таким чином, ти можеш і код там пописати, в принципі.
Ну, я не кажу зараз про код, який буде коштувати тобі там додаткових $100. Да, а просто, наприклад, да, там, вибираєш якусь там сонет-модель і почав там вайп-кодити собі якусь історію. Можна це зробити. Але при цьому, от саме для менеджера, там існують купа оцих конекторів до різних систем, і ти можеш робити те ж саме, що чувак показував в курсорі, можеш робити в клоді. По цінах це нам коштує 23 євро за тім ліцензію в клоді проти $40 в курсорі. Да, і це нам, типу, базова квота дається. І я більш ніж впевнений, що в курсорі, якщо ти не будеш... Курсор, клод, вони всі на К. В клоді, якщо ти не будеш використовувати його для кодінгу, то, скоріш за все, там ресурсів в тебе буде побільше, ніж в курсорі. На якраз ці речі, які будуть цікаві саме менеджерським позиціям. Ну, тобто, з точки зору просто здравої економії, ти кажеш, що краще використовувати, якщо ви просто PM, вам потрібно там оптимізувати або прискорити свою роботу, краще використовувати клод. Ну, я, мабуть, би пішов по шляху клоду. Як мінімум, я б порівняв всі ці можливості. Щось мені підказує, що клод – це більш казуальна така історія, і вона більше, скажімо так, більш орієнтована на людей, які не пов'язані там з кодінгом. Це, наприклад, тобі, можливо, воно буде виглядати, де кнопка, де контроль, де я там, чому я не можу це включити, це виключити. Де CLI-ка, де, типу, JSON конфігів, в яких я можу там щось поправити. Да? Нема цього всього. Але, тобі воно може бути цікаво, а всім іншим це тільки відволікаюча якась історія. Цікаво, що більш нема ніяких аналогів. Чому Atlassian нічого не вигадав? Ну, в Atlassian, там MCP-шка є, да? Та, скоріш за все, вони щось вигадали. Просто але ми про це не знаємо. Я знаю, що в Atlassian в них є свій AI, він називається Rovio або Rovlo. Я не пам'ятаю точно, якось на Ro, щось там. Ось. І, да, воно там живе в тебе, скоріш за все, в усьому стеці, але ця історія доступна тільки в цьому, як це називається? Преміум якийсь? Ні. Коротше, цього нема в self-hosted рішенні. Я навіть не знаю, що там преміум, не преміум. Це є тільки в Atlassian як сервіс, а в self-hosted цього тупо нема. І ніколи не буде. Тому у деяких команд нема можливості навіть поклацати, подивитися, що там таке. Хочеш подивитись, плати. Хочеш подивитись, плати. Але теж, Atlassian – це все ж таки, якщо рухатися по цій стежці, то це все ж таки, так само, як ти казав, vendor-lock. У випадку, коли в тебе є безліч різних інших MCP-серверів, все ж таки мати оцю просто систему, в якій ти можеш це все під'єднати, і редактор з LLM-кою всередині – це прикольна тема. Ну, наразі дуже важко сказати, де не буде vendor-lock, бо монополія на різні продукти там у 5 компаній, плюс-мінус. Але прикольно, що курсом додаткову вартість чаржить. Ну, тобто, зараз по курсу я там не переведу $40, там, в євро. Але бачу, що вони там це десь... $40 – це більше, ніж 23 євро. Ну, так, я знаю, що більше. Ну, оці от більше, вони нормально собі політику роблять, щоб заробляти собі. Так, слухай, це ж вони... Мені здається, вони ще поки що не вхопили цю історію. Вони ще не акцентують на цьому увагу. Да, це поки що, ми побачили це в відосі. Я розмовляв про цю історію в компанії. Технічний чувак зі мною розмовляв на цю тему. Тобто не проджект-менеджери. Технар побачив цю можливість. Типу, нафіга нам використовувати курсор, коли ми можемо кодувати в клоуді? Ні, я маю на увазі цю можливість для проджект-менеджерів, під'єднуватися до цих серверів. Тобто у технічної команди є курсор, да, вони побачили цей opportunity для менеджерів. Тобто не проджект-менеджери прийшли, тому що як вони це зможуть зробити, якщо це не їх домен? Це технічна історія. Да? І курсор поки що, мені здається, вони не зорієнтувалися в цьому і не почали себе позиціонувати. Оцю додану вартість ми поки що вигадуємо, да? Вони поки що її не рекламують. Не конвертують в шекелі.
будемо так казати. Ну, вони ж можуть зараз зробити, там, я не знаю, вийти і сказати: вау, тепер у нас новий режим для проджект-менеджерів. Прибираємо всю цю хіню непотрібну у вигляді там коду, файлової системи, там ще чогось. Супер простий, перемикач, де в тебе, супер ізі інтерфейс з підключеними MCP серверами, якимось там хінтами, підказками. Клас, все юзайте. І доплатіть, будь ласка, ще по $10 на місяць за цю можливість. Го до наступної теми. Так, давай до наступної теми. Так, і друга тема у нас знову про AI нас замінить чи не замінить. На жаль, ми мусимо торкатися цієї теми постійно, бо це серйозне питання, і я думаю, що всім нам хочеться розуміти, куди дмухає вітер кожен раз, коли вся ця історія знову випливає в інфополі. І цього разу тригером, як мінімум для нас з Андрієм, стало чергова новина від Мета про їх хвилю скорочень і попередження від хрещеного батька штучного інтелекту, як його називають, Джефрі Хінтона, яке він зробив у нещодавній розмові з журналістами Bloomberg. До речі, подивився це відео, і дійсно він там цікаві речі каже. Я хочу просто для тих людей, хто не знає, хто такий Хінтон, чому його називають там хрещений батько. Він там ще з 60-х років починав дослідження штучного інтелекту, і останні роки він працював в Гуглі. І я дивився багато його інтерв'ю, десь 3 або 4, вони довгі. А оце 11 хвилин, але він дуже стисло каже. Він завжди натякав, що ми трошки недооцінюємо туди, куди ми йдемо. І він робить свою гіпотезу на 2 речах. Тобто ми маємо там якось співіснувати з AI і його контролювати. І от він питає, чи ви бачили десь в природі таке явлення, що менш розумна річ таку контролює більш розумно? І він порівнює це в цьому відео, він порівнює це, що, наприклад, єдиний випадок, де він це бачить, це дитина контролює маму. І в цьому випадку дитина – це ми. І ми маємо якусь штучну... Я не знаю, як він так глибоко копає, або чому він такі аналогії робить, але він каже, що штучний інтелект, якщо ми не зможемо його контролювати, то він, буде контролювати дуже сильно нас. І такий натякнув, що є компанії, не дуже відповідально відносяться до використання AI. І все інше. Давай, я просто закинув, мені цікаво, твоя думка на це. Як ти думаєш, це, давай так, скажу, може, грубо, це дійсно експертна думка людини, яка розробляла ши і розуміється на цьому? Або це вже якісь маразматичні погляди, коли, знаєш, у людини вже настільки вона в цьому, що вона просто вже може, або дуже сильно знає, що воно буде впливати, або це просто накидує, щоб когось залякати. І сама лякана. Як ти вважаєш? Те, що я знаю про Джефрі Хінтона, не те, щоб я багато про нього знав, але я також там дивився колись його там виступи, читав статті, всі ці тейки, які він робить. У нього цей настрій, він попереджає. Він нас застерігає, що, якщо ми не зупинимося, то буде нам гайки. У нас з однієї сторони стоять технологічні гіганти, яким ми з тобою розмовляли в попередньому епізоді, чи в передпопередньому, ми розбирали цю історію, що стоїть за всіма оціма розмовами. Ми навіть з тобою теорію змов, пам'ятаєш, обговорювали, що, можливо, вони просто, тут вже конспірація якась починається. Настільки відбувається якась там певна ахінея. І коли вони кажуть певні речі з однієї сторони, Андрій Карпати, наприклад, якого ми розбирали теж в минулому епізоді, каже, що ви щось не те кажете, ми ще далеко не там. Джефрі, в свою чергу, пан Джефрі, в свою чергу, він попереджає про якісь більш глибокі речі. Тому я, якщо чесно, не знаю. Я поки що схиляюся до того, що окей, ми почули, і спостерігаємо. Давайте просто тримати цей контекст, точніше, цю річ також в контексті. Це дуже пересікається з етичними питаннями, до яких ми трошечки доторкнемося в наступній темі. Тут
виникає питання, він піднімає екзистенційні питання для людства. Да? Він не каже, що буде там, я не знаю, повстання машин, Термінатор, Скайнет і всяке таке. Дуже схоже. Може бути. Я думаю, що він зараз більше каже про роль людини в цьому новому майбутньому. Там, до речі, його там запитували, а оцей кореспондент від Bloomberg питає, типу, а якщо у вас можливість було, от коли ви створювали штучний інтелект або писали свої оці наукові праці, у вас не було, думки зразу на корні зарубати це і просто надавати людству? Він каже, я бачу, що штучний інтелект, він дуже корисний. Якщо ти навчаєшся, або, наприклад, якщо це про медицину, і робить порівняння, що я ж не створював ядерну зброю. Я ж створював те, в що я вірив, що може поліпшити людству життя. Але такі великі капіталісти, там, наприклад, і він щось на Ілона Маска почав спиратись, аля взяв, хто заробляє на цьому гроші, що людство дуже невідповідально ставиться до штучного інтелекту і назвав просто чатиться з ним, і не розуміє подальших там моментів, які можуть дійсно вплинути на ту ж саму професії. Да, там. Він каже, що там 20-30 професій зникнуть найближчі 3 роки. І він... 20-30, ти маєш на увазі... Відсотки. Відсотки, окей. І в принципі, якщо так поглянути зараз на індустрію, і ми зараз про мету теж поговоримо, але от вакансії після запуску чата GPT, да, там вони ж впали десь на 30%. Я не знаю. Слухай, я все ще не хочу робити оцю кореляцію між впровадженням штучного інтелекту і спадом там по вакансіям, по звільненням і так далі. Тому що мені здається, що ті заголовки, які ми читаємо в інтернеті, що там вони трошечки лукавлять. Тому що дуже прикольно в усіх бідах зараз звинувачувати штучний інтелект. Дуже класно перекривати те, що ви понабирали колосальну кількість непотрібних кадрів в ковідні часи, і тепер вам треба їх звільняти. Ви зараз це прикриваєте тим, що штучний інтелект тепер може все це за них робити. Та ніхрена, не може він це робити. Да, можливо, ми прагнемо до цього, да, щоб він там був настільки класний, щоб він міг це робити. Але це поки що така імітація якоїсь бурної діяльності. Ми просто підміняємо факти і видаємо бажане за дійсне. Розумієш? Тому це моя точка зору. Тому я дуже скептично відношуся до оцих, те, що у нас зараз ми будемо теж про це говорити. Мета робить нову там хвилю звільнень. Чим вони прикриваються? Штучний інтелект тепер може все робити. Тому вони вирішили, мабуть, оцю теорію Гінтона, да, вони захотіли підтвердити практикою. Давай про мета, якщо ми вже про нього спілкуємо. Чекай, давай перед тим, як ми перейдемо до мети. Я не знаю, чи це в цьому інтерв'ю, чи в якихось інших речах пан Джефрі казав такий момент, що тех-гіганти мусять замінити людську працю, інакше їх інвестиції ніколи не окупляться. В цьому. Оце прикольний тейк, тому що через те, яким чином роздули всю цю історію. Я зараз не беру штучний інтелект як технологію. Тут в мене нема до цього питань. Щоб зараз її продають. Щоб наші слухачі, глядачі не подумали, що я там хейтер, впроваджую штучний інтелект і при цьому хейчу це все. Ні, це не так. Сама по собі технологія, клас, все, це нове майбутнє і всяке таке. Але як компанії, які бачать в цьому гроші в першу чергу, як вони роблять навколо цього хайп, весь цей маркетинг і так далі, це просто жесть. І от Джефрі тут правий. Для того, щоб окупати тепер все, що вони заварили, їм доведеться заміняти людську працю. Тому що як ти, по-перше, тобі треба показувати приклад, да? Якщо ти кричиш звідусіль, що штучний інтелект допомагає так сильно з усіма цими оптимізаціями, покажи на своєму прикладі. Бо я дуже мало бачив прикладів і чув про приклади, де ти можеш цілі пайплайни заміняти. Поки що я бачу суперкласно, як штучний інтелект допомагає індивідуал-контриб'юторам. А як штучний інтелект допомагає організації при цьому, він by default цього не робить, бо він інструмент там якоїсь персональної оптимізації.
Ну, А вони кажуть, ми звільняємо там 14 тисяч людей, да, наприклад, тому що тепер штучний інтелект може писати, що у вас робили 14 тисяч людей, якщо тепер, достатньо штучного інтелекту на це. Тут треба глибоко дивитись. Я десь з тобою погоджуюсь, десь не погоджуюсь. Мені здається, що якісь там автоматизаційні процеси або, наприклад, інтейк-процеси, коли тобі треба форму валідувати, або якийсь саппорт, що такі базові кейси десь і, в принципі, може покривати штучний інтелект наразі, якщо там предефайнений сценарій є, в принципі, і він отримує контекст, я думаю, тут плюс-мінус може. А стосовно дійсно найдешевший в лоба рішення, коли тобі треба заощаджити гроші в компанії, це звільнити людей. І це може бути дійсно не пов'язано навіть з штучним інтелектом, а більше пов'язано зараз з поточною ситуацією на маркеті. Ну а якщо ми в минулому разі казали, як оця от бульбашка розширюється, да, і навіть той же самий OpenAI, він в боргах. Нагадаю тобі, сорі, що ми про бульбашку про це вирізали. Не казали. Ми вирізали, я це вирізав, сорі. Я все рівно якось пам'ятаю. Доведеться зарелізити це якось окремо про цю бульбашку, бо ти вже другий епізод про неї згадуєш. Походу, тобі сподобалась та частина. Сподобалась. Мені просто здається, що дійсно, що от якщо брати і подивитись, скільки витрачається зараз компаніями, потім треба ці гроші кудись віддавати або зробити із воздуха вже реально там гроші, то да, дійсно постраждають люди при цьому. Давай про мету. Давай про мету. Да, тобто мета, вона підтвердила теорію Гінтона практикою або намагається підтвердити. Тобто. І вони заявили про нові правила гри. Тобто Джерал – це бізнес-інсайдер, там BY People. Тобто з 26-го року у Мета вона вже заявила себе повністю AI-driven компанією, тобто, і вона буде робити оцінки працівників в залежності від того, наскільки вони використовують ши в своєму повсякденному. На що це буде впливати? Типу на критерії твоєї заробітної плати, критерії твого промо, критерії зберігання твоєї роботи і все інше. І що це взагалі означає наразі для цієї 67K працівників в Мета? Вміння працювати, з AI – це основний KPI їх на 26-й рік. Але працівники, насамперед, вони у цьому MetaMate, вони не довіряють. Багато хто вважає, що ши просто спотворює фідбек, який вони пишуть. Алгоритм може створити упередження або неточні дані взагалі. І оця ши-система, яка оцінює людей, може бути зброєю для скорочень, як вважають співробітники. Тобто компанія по факту каже, використовуйте наш AI, бо якщо ні, ти вже не на рівні, і ти будеш, звільнений, мабуть. Вони так не заявляють. Давай просто припустимо, що це ось так. Як ти на це дивишся? Твої думки. Ми колись з тобою обговорювали, я тобі казав, як я був на конференції, і там людина зі сцени розповідала, що вони там автоматизували повністю через AI, чи збираються автоматизувати, не пам'ятаю, performance review. Угу. Да, і зараз Мета фактично каже те ж саме, да, що там performance review вони хочуть автоматизувати. Ти бачиш реакцію людей, да, які повинні працювати в цій системі. Я вже ж не мислю масштабами Мети. Можливо, оптимізовувати performance review, коли там тисячі людей повинні давати десятки тисяч там performance review. Можливо, це valuable штука, да, на такому масштабі. Я мислю вже ж більш локальними історіями. Тому, да, я можу звучати. Ти навіть зараз, скоріш за все, в тебе навіть масштаби кількості людей набагато більші, скоріш за все, ніж в мене. Да? І, те, що я зараз кажу, для тебе навіть може виглядати наївно. Але, не знаю, я якось так думаю. Та ні, це не наївно, просто великі компанії. Дивись, кого зараз інвестори купляють, правильно? Інвестори зазвичай купляють великі компанії, і інвестують в якусь додаткову вартість, якісь оптимізації процесів. Зараз є AI мейнстрімом, правильно? Тобто є великий, давай так, брилянт або
кусок, шмат золота, і кожна компанія від цього золота виколуплює собі якусь додаткову вартість, щоб більш бути брайт на фоні інших. Тому інвестори зараз під теж тематикою хайпу про AI, вони готові інвестувати в ці рішення. Тому всі бажають бігти і впроваджувати ці рішення на великий скейл в своїх компаніях і все інше. Чи воно так працює? Ну, як я бачу, що люди не дуже задоволені такою політикою, да? Що їх буде оцінювати штучний інтелект. І що може бути там зброєю для їх скорочень. От і в них такий базіс. Десь human in the middle має приймати остаточне рішення. Якщо будуть в компаніях побудовані навіть на великих скейлах, навіть в компанії K-People, якщо будуть побудовані тільки рішення, коли штучний інтелект буде по якимось там сухим цифрам вимірювати, звільнити тебе чи дати тобі salary rise, це можна враховувати, цифри, але треба ще враховувати обставини. А як ми знаємо, коли у штучного інтелекту переповнюється контекст, він починає галюцинувати. І от я собі можу уявити, сидить собі такий CTO компанії або SEO компанії, а-ля штучний інтелект номер 3, і він просто, знаєш, по факту звільняє. І тут бабамц, він не звільнив тільки там якогось одного інженера, приходить або там якось робить кліч, приходьте там на мітинг і підключається тільки одна людина, а всіх 99,999% було звільнено тільки по тих KPI. Тобто, це дурня. Це дурня. Слухай, тут теж треба враховувати той момент, те, що я казав трошечки раніше, що заголовки і СМІ преподносять інформацію, можливо, в викривленому стані. Да, працівники Мета незадоволені Метамейтом, супер розумію. Але журналісти, вони можуть преподнести цю інформацію таким чином, щоб це було реально цікаво читати. Можливо, там насправді все не так, да? Але якщо там 2+2 скласти, я думаю, що там приблизно щось близько до того, як нам кажуть. Давай тепер, може, там... Да, я тут з тобою теж погоджуюсь. Давай з цього місця рушати, бо ми можемо дуже довго це. Контроверсійні думки. І так, в нас є дві позиції. Позиція номер 1, що нас так, AI замінить. Тобто логіка Гінтона плюс тренди. Трильйони треба окупити якось. Менеджери, аналітики, креативщики дешеві у формі алгоритмів. Не певен. Просто Теж не дуже певен. Не певен. Так, особливо за креативщиків, супер не певен. Да. Тут я теж погоджуюсь. Вакансії падають, не знаю. Тобто тут треба аналітику робити, але таке ствердження. Компанії вже офіційно це підтверджують, як Мета, що вони впроваджують AI на кожному рівні. Впроваджують окей, але вони кажуть, ми звільняємо, тому що AI тепер може робити цю роботу? Тому що роботу може це робити, і плюс тому, що ми будемо вимірювати KPI людини, по сухих фактах, який може бути оцінюваний by AI. Окей, добре. Далі. ChatGPT, Claude, Replit, це вже як працюють як суперджуни. Суперджуни, окей, добре, окей, суперджуни, так десь вони можуть виконувати роботу, примітивно там можуть. Далі такі, на що спирається іще Хінтон і аналітики, те, що середня вартість AI-запиту, вона дешевше. Угу. Не 1-2 центи, звісно, воно дешевше. Може і так. Окей, добре, да. А середня вартість працівника – це десь там, будемо казати, давай так, $15-20 в годину. Слухай, $15-20 в годину, окей, добре. Це те, що я кажу, про засоби масової інформації. Клас, порівняти м'яке і холодне, супер. Да. Але логіка така, в принципі, знаєш, в кого горять очі на те, що йому треба десь окупити трильйони, і він розуміє, що можна з боку AI зробити там трошки дешевший, наприклад, я не знаю, кодування, дешевше рішення, і не платити, наприклад, там більшості кількості працівників, то, в принципі, якщо базуватись на тупій математиці,
треба залишати розумних інженерів, які використовують повсякденно AI. Ті, хто не хоче, наприклад, використовувати, їх звільнити і таким чином оптимізувати собі витрати. Ну, логічно виходить. Ну, да. Але якщо, дивись, в лоба, якщо йти просто в лоба і брати там людяність і все інше. Але ти сказав звільнити тих, хто не хоче використовувати штучний інтелект. Не хоче, не вміє, не адаптується, там, хто по-старому сніпети використовує. Але або ж це інша просто справа вже. Слухай, ну це ж вже інше питання. інша Це ж вже справа. не те, що, типу, ми ж зараз звільнимо 10 людей, а 11-му дамо, типу, ChatGPT, Claude і все інше, коротше, повний набор, і він буде за 11 там, типу, хірячить. Це ж не Ти про закрутив. це. Не про це. Це ж про те, що ми прибираємо 10 людей, які, на жаль, заіржавіли і не хочуть рухатися типу в ногу з такого. часом. І беремо 10 людей, які просто вміють робити цю роботу швидше, гнучкіше, завдяки штучному інтелекту. Це Типу трошки так. інший, це інший наратив. Або ми звільнюємо більшу кількість людей, а беремо меншу кількість людей, але які використовують AI. Ну, це третій наратив, окей. Більший схожий на другий, але, типу, да. Але, слухай, я тут хочу додати, я, коли готувався до цієї теми, Угу. я надибав інформацію, до речі, тільки в одному джерелі чомусь про це було, але, окей, одне джерело теж джерело. Щодо OpenAI і джуніор позицій. Суть статті була в тому, що по логіці речей джуніор позиції зараз, да, вони взагалі, от ти кажеш, супер джуни це вже тепер ChatGPT. Відповідно, людські джуни, вони тепер не в ціні. Я не треба так. Я не кажу, що вони не в ціні. Я казав до гіпотезу. Не ти кажеш. Це можна зробити такий висновок, да, що джуніор позиції, вони типу під загрозою або нікому не потрібні, наприклад. Да? Припустимо. Компанії Мета джуніор позиції не потрібні, бо їм дешевше мета-мейта мати. Але при цьому я надибав статтю, де написано про те, що OpenAI наймає, як вони це називають, супер-джуніорів. От ти сказав, суперджуни – це ChatGPT там і так далі. А в них, в статті було написано про так званих суперсеньорів і суперджуніорів. Суперсеньори зрозуміло, хто це, да? Бородаті дядьки, які там, архітектори, все оце знають, там, з Перфокарт чи починали і так далі. А суперджуніори – це люди на ранніх етапах своєї кар'єри, які вже AI-native. Угу. Тобто вони, код самостійно ніколи не писали, да, або ніколи не виправляли, або там ще щось не робили. Я їх собі бачу як, щось таке а-ля вайп-кодери, тільки трошечки більш, можливо, направлені на розробку. А суперсеньори, вони чи то валідують, потім виправляють весь цей воркслоп там і так далі. Але оце було прикольно, насправді, прочитати те, що... питання про те, потрібні, не потрібні джуни, воно повністю вийшло з контексту зараз, да? А тут OpenAI пишуть про те, що, точніше, хтось пише, що OpenAI наймає суперджунів. Слухай, ти в той статті не читав стосовно компенсаційної політики? Без таких деталей там було. От, Тільки цими токенами їм платять, мабуть. Ні, це просто... Та ні, просто прикольно, якщо б там було, дійсно, що штовхає їх на цю політику. Я можу собі пропустити таке. Є сеньори в компанії, не супер, але які їдять як супер. Треба зменшити там wage inflation, середню там заробітну плату. Треба підняти profitability для інвесторів, сказати, що ми будемо зростати там OpenAI. А OpenAI так в долгах, там, знаєш. Тому треба якось робити десь компенсувати. Звільнити ми не можемо всіх, бо хтось має це робити. Тоді ми приходимо до такої заяви. Ми залишаємо найсмартовіших суперсеньорів. Там ті, хто дійсно класний кодер, наприклад, Advanced Software Engineer, да, там, плюс AI, плюс архітектори, залишаємо їх. Звільняємо всіх
переплачених мідлів і всіх переплачених сіньорів, які не супер. І беремо собі таких, знаєш, human in the middle, джуніор, який не буде багато питатись по компенсації, але буде жонглювати AI, як скажена білка. І оцей отряд білок, знаєш, сідає, знаєш, як оте загортає шоколадку у фольгу, і він сідає, він просто починає, робити роботу, валідувати, перевіряти, трошки десь вчитись цим AI і все. Але от якщо би побачити OpenAI-стратегію на майбутнє, що вони далі будуть з цим робити там людьми, там, знаєш, ці профсоюзна політика, як будуть відбуватись скорочення, як вони потім підніматимуть компенсацію, чи вони беруть їх там на hourly base, тобто вони приходять, там поробив, помоїбкодив 5 годинок, да? Отримав $100, пішов додому. Тоді вони дійсно оцю от маржу між великими там співробітниками, які там заржавіли або застряли, або не такі смартові по їх якісь, або не такі впливові на поточний бізнес, але переплачені, то їх скорочують і розбавляють такими людьми, джуніорами, інженерами, яким менше принаймні платити прийдеться. А те, що вони OpenAI, вони їм свої моделі там дають, вони самі собі, себе грошей не забирають. От якась в мене таке бачення. От ти як вважаєш? Слухай, я вважаю, що от зараз ця дискусія, вона мені чітко показує, що всі ці інфоприводи, які зараз виникають, вони лишають дуже багато питань. Дуже багато питань. І тут або це викривлена інформація, яку доносять до нас через засоби масової інформації, або там насправді це все робиться задля того, щоб, я не знаю, там ціну на акції кудись, хто акціонерна компанія, пустити вгору чи вниз, десь там зробити якусь заяву, щоб партнери там прийшли, там гроші внесли там. Коротше, таке є враження, що це якісь вкиди трошечки. Вони мають місце бути, але в якомусь сенсі, от я спочатку, мабуть, хочу побачити наслідки, коли це реально буде, коли це буде не просто, десь хтось написав, а побачити ці, приклади якісь. Я, можливо, після цього скажу, був неправий. Не вірив у це все, був наївний, тепер бачу, розкрили мені очі тепер нарешті. Але допоки не побачу, не вірю. Давай підведемо трошки такий по цій темі. То, що про що ми взагалі тут поспілкувалися, що насамперед навіть той Гінтон, він не є песимістом і не лякає людство, і що проблема не в самій технології, а в тому, як суспільство себе організує. Тобто, як великі корпорації хочуть насичитись грошима просто за меркантильної цілі, бути першим в цій гонці з AI. І далі їх не хвилює, що буде далі. Ти маєш на увазі, що горизонт, скажімо так, планування в них доволі маленький. Захватити, бути лідером в цьому, захватити маркет, стати першим, відібрати дані у Гугла, чином, пам'ятаємо про ці браузери, що ми робили теж наше припущення, чому це так робиться. Тобто питання не в самому штучному інтелекті, питання, правилах гри, соціальних гарантіях, давати людям нові моделі зайнятості, якщо вже і так і буде, що AI буде допомагати тим, що деякі професії будуть зникати. Але при всьому цьому, поки ми спілкувалися, знаєш, мене в голові це крутиться, скорочення, які закриваються темою AI. Оці все мета-компаньйони або баді, оці асистенти, які в компаніях, оця політика, що тебе оцінює якийсь AI. Як з точки зору етики на все це дивитись? Ми переходимо так плавно до наступної теми. Я знаю, що ти був на конференції, але я знаю, що ти про етичні питання використання AI якраз розповідав. Можеш нам трошки тебе почеленджити? Можеш розказати взагалі, як це відбувалось, що за конференція і все інше? Нормально ти підводку зробив. Я прям не викупив відразу, в чому справа. Я був нещодавно спікером на міжнародній конференції
пов'язаної з етичними питаннями у сфері AI. Ну, там впровадження, використання і такі речі. До речі, кому цікаво, називається AI Horizon. І давай я тобі розкажу спочатку не про саму конференцію і про ті теми, які там піднімалися, а розкажу тобі про мою підготовку до цієї історії. За що я переймався? Да? Це саме мій особистий досвід спікера на мові, яка не є моя рідна, для людей, які не тільки українці. І це було доволі стрьомно. Плюс, в мене є не дуже попередній досвід публічних виступів, де я забув, що я хотів казати на сцені. Я тобі розповідав цю історію? Ні, не розповідав. Добре, це у нас ця казуальна частина цього випуску. Розкажу цю історію. Коротше, я вигадав, що я буду розповідати. Мені треба було розказати про певну статистику і так далі. І я вирішив, що я зроблю класну ідею і розкажу історію на початку, знаєш. І ця історія, вона потім якось виведе плавно до якихось там цифр, і в кінці люди зрозуміють оцей коннекшн між історією. Поняв? Такий сторітелінг. Я собі вигадав в голові, мені це... People так глибоко не копає, да? Слухай, мені це виглядало настільки ахірні ідеї. Що ти думаєш? Я виходжу на сцену, беру мікрофон, починаю розмовляти, і тут мене осіняє, що ідея повна хіня. Історія просто шляпа. Історія шляпа. Розумієш? Ти коли готувався, і що небось, я не знаю, пивка дьорнув, такий, знаєш, ти сидиш, сам себе мотивуєш. Я герой. Слухай, моя помилка тут те, що я цю ідею ні з ким не валідував по ходу її, приходу в мою голову, да, тільки в кінці якось я це все обмалював, і, по ходу цього було недостатньо. Але вже було пізно. Коротше, уяви, я виходжу на сцену і розумію, що, історія хіня. Я починаю думати, я стою на сцені, я думаю, так, а що ж тоді казати? А з чого ж тоді починати? Я дивлюся в зал, всі на мене дивляться. І я такий думаю, всі дивляться, а я стою мовчу, стою туплю. І в мене думки, окрім цих думок, в мене нема нічого. Я просто, заходжу в цей цикл. Я починаю, реально нервувати. Я розумію, що я завис. В моїй голові це вже йде 10-та хвилина, як я стою на сцені і мовчу. Я розумію, яка там паніка і що там відбувалось. Там всередині просто жестяк відбувається, коротше. Слухай, позаду мене, там трошечки... Репутація, кар'єра. Хтось там мене вже бачив, мої друзі, моє кохання там сидить, все, я не можу. Так саме цікаво, що позаду мене стоїть телевізор, на якому виведені мої слайди, і в мене навіть не спрацьовує в голові те, що я можу повернутися і, хоча б з цього почати, розумієш? Тобто повний ступор. Повний ступор – це, я схопив таку, трошки паніку внутрішню, яка тебе паралізує прям. Ось. По ітогу я взяв себе в руки, розказав цю суперцікаву історію, побачив, що, як ти казав, люди так глибоко не копають, історія, шляпа, але, тим не менш, що є, то є. До чого готувався? Ти отримав? Я отримав досвід, я отримав, холодний душ, щодо своєї самовпевненості тут. Ось. А вже ж після цього всього, коли в мене тепер інша аудиторія, да, не, скажімо так, не моя домашня, зовсім інші теми, на які мені треба дискутувати, а не просто робити презентацію. Я вже ж був трошечки занепокоєний, чи не зависну я зараз знову на сцені і всяке таке. Але спойлер, ні, не завис, наче все пройшло добре, тому, я розблокував назад свою цю ачівку, тому все добре. Про що ми спілкувалися? Це була панельна дискусія щодо етичного впровадження штучного інтелекту в різні індустрії. Це була панельна дискусія між, я представляв геймдев, була людина, яка була з cyber security домену, і був професор, який розповідав про, з точки зору, я не знаю, якихось фундаментальних речей. Ось. Якось так. Я не буду прямо зараз пересказувати всі ці питання, думки і так далі. Але питання, яке тобі хочу задати, Добре, у нас давай, а потім я тобі задам питання, бо в мене є питання одне.
Давай тоді спочатку ти. Давай так, от по твоєму топіку, коли ти розповідав там про етику, яке питання із залу тебе більш збентежило або насторожило, от яке тебе почеленджило? Не треба розповідати, як ти відповів, але от може ти когось запам'ятав, там от хтось підняв там руку і задав тебе таке питання, і такий. Слухай, у нас це було не питання залу, це було питання від модератора. Там я щось розповідав про там, я не знаю, челенджі, які я зараз там наразі бачу там в ігровій індустрії, ну з того горизонту, з якого я можу на це дивитися. І я казав про баланс між оцими всіма оптимізаціями через штучний інтелект і довірою наших гравців. Тому що, ну, якщо нема гравців, то нема сенсу робити ігри. А гравці зараз, якщо подивитися на загальний по палаті сентимент, як це, настрій, то ну, вони не дуже в захваті, коли там бачать і чують, що десь хтось там щось, якийсь штучний інтелект десь використовував. Ось. І мені питання задали насправді, типу, а чому? І отут я такий, як це, чому? От ти наприклад, до речі, розумієш, логічне чому? питання. А чому? Для мене нелогічне, тому що, ну от бачиш, я зсередині Бо ти цього в всього дивлюся. індустрії, бо ти в індустрії повністю. Да, слухай, ну для мене, навіть як для гравця, ну, для мене це очевидний момент. Ну, типу, я теж не дуже в захваті, коли мені тулять низькоякісну якусь там типу історію. Інше питання, що ніхто не робить диверсифікацію, да, де в тебе низькоякісна, ну, якась типу поділка, а де в тебе штучний інтелект допомагав тобі створювати там ігри, наприклад. Ну, Так, просто так, там, так, типу. цікаво. Ну, дивись, от я в Зельду шпілю, да, з малим. Да, окей. От там є ши. Ну, про це поки що ніхто не знає. Я думаю, що є. От, я теж впевнений, що наразі там в багатьох іграх, ну, давай так. А вже ж прикольно, коли там персонажа, прямо ти озвучка була, от брали актора, хто буде це от озвучувати, да, там промальовувалось десь графічно, а не все це зробилось з боку ши. Тут я розумію з боку юзера, який отримав інформацію, ну, що це типу AI-based. Ну, і буде таке, а я думав, там, гадав, когось пригласили, що тут просто ігра створена, тут вони ж лям туди бахнули, ну, а тут ігра створена. Ну, але якщо мені не сказали, а написали, наприклад, десь вброс, що це, наприклад, озвучував, я не знаю, там, ну, я не знаю, хтось із, ну, хай Джонні Депп. Але взяли яйку і озвучували просто ім'ям Джонні Деппа, от його інтонацією, голосом. І якщо мені не сказали, я ж так плюс-мінус не дізнаюсь ніколи. Ну, від гравця нічого не утаїш. Слухай, зараз зі штучним інтелектом це не тільки про ігри, не про ігрову індустрію. Ти сам бачиш, яка йде, ну, трошечки накал страстей. Типи кажуть, що шиї тепер забирає ваші роботи. Ну, типу, люди, які працюють на цих роботах, вони незадоволені. Да? Відповідно, йде оцей шум. Так само в ігровій індустрії, так само люди вважають, що штучний інтелект забирає роботу. Ну, так само, як в будь-якій іншій індустрії. Да? Це, типу, валідно. Плюс, зрозумій таку історію, ігри-то дешевше не стають. От, ти як платив $70, типу, за AAA тайтл, $40 за AA, так і платиш. Ну, тобто, Крафтон, ми зараз в дєбрі входимо, да, але окей, типу, це компанія, яка PlayerUnknown Battleground, зараз вони їх не коротше, паблішери, хай будуть паблішери цієї ігри. Вони зараз заявили, що вони, типу, AI-first, AI-driven компанія. Що вони все через AI там фігачать, все будуть робити, типу, через AI. Прайсик не впав. А прайсик-то не впав, а якість, можливо, впаде. Неважливо, впаде, не впаде, ну, типу, людський імпакт тут стає менший, тому що шиї що робить? Оптимізує, ну, типу, рутину. Відповідно, ти витрачаєш менше часу, неважливо на що, да, типу, можливо, ти більше часу тепер витрачаєш на творчість і менше на рутину, але who cares? Ну, кому яка різниця, де? Головне, що ти використовуєш якусь технологію, яка допомагає тобі все робити там швидше і так далі, але ігри дешевші не стають. Я фанатію від цих платівок. Знаєш, магнітофон, як магнітофон прям? Ну,
Чи оцей? Ну, Не коротше, неважливо. Окей. магнітофонна лента, платівки, Окей, знаєш? добре. Вініл. Окей. І от я, в принципі, розумію тепер гравців. От якщо мені треба якийсь там альбом Linkin Park, перший там, або збірку на платівки, яка коштує там хай 300-400 баксів, да, за платівку, наприклад, унікальний якийсь. Угу. І такий ж самий там рядом платівка, яка там зроблена штучним інтелектом, я так допускаю, ну хай воно буде так. Ну окей, да. І вона стоїть так же, ну, то в мене, типу, ялипали, тут крафт, тут люди вкалували, люди робили, кожна там доріжка записана, там в душу туди вклали, знаєш? Угу. І тут... Але ж дивись, ти не вдаєшся в подробиці у випадку шиї там згенерованої пластинки, да? Скільки там людського імпакту. Да? Можливо, якби зараз робити цю платівку, вона б тобі вже коштувала не 400 баксів, а 800 баксів, тому що вартість людської праці, вона зростає. І, типу, а завдяки тому, що там використовувався штучний інтелект, вдалося зберігти цю ціну, да, там, в 300 баксів і так далі. Оце те, що я поки що не певен, що це саме так, але те, в що мені хочеться вірити, це те, що штучний інтелект завдяки своїм оцим оптимізаціям і допомоги людині, воно допоможе зберегти ціну на ігри в тому діапазоні, в якому вона зараз є. Тому що після релізу GTA 6, ну, мені здається, що новий цінник буде в 100 баксів мінімум. Да? І тут люди, ну, а тепер уяви, коли це стане 100 баксів, і всі будуть розуміти, що там штучний інтелект використовується, ну, це ж буде взагалі скандал. Ось. Тому тут, коротше, я теж можу тут помилятися, моя думка може бути, ну, хибна, але, ну, є такий момент. Да? І коли мене запитали, а чому гравці, ну, типу, незадоволення, в чому справа? Тут дуже, ну, я не готувався до цього питання, тому що для мене це очевидно. Да, для тебе настільки це було примітивно, що ти я граю в ці ігри, розумієш? Я розумію це все зсередини. Навіть не тому, що я працюю в ігровій індустрії, а я як гравець просто це розумію. Тому мене це, знаєш, так ошарашило це питання. І я такий, типу, трошки, ну, думав, що зависнув навіть. Але ні, все було окей. Добре, а давай твоє питання. Да, моє питання до тебе. Це питання, на яке я трошечки змінив свою думку. Точніше, як зрозумів, що я на це питання відповів не до кінця його розкрив. Але треба розуміти, що панельна дискусія – це лімітована по часу подія, да, і там в тебе 3 людини, в тебе нема там, типу, 10 хвилин пояснювати свою думку. Але перед тим, як почалася панельна дискусія, там в зал міг проголосувати за питання. І було питання, чи вважаємо ми, що штучний інтелект треба регулювати? І там варіанти відповіді. Да, треба регулювати. Да, треба регулювати в там певних індустріях, як то охорона здоров'я і всяке таке. Ні, не треба регулювати, ну і щось там ще. Як ти гадаєш, яка відповідь перемогла? Треба регулювати в деяких індустріях. Перемогла відповідь, треба регулювати, крапка. І оце для мене було трошечки неочікувано, тому що я, якщо чесно, теж очікував, що люди або дадуть відповідь, що регулювати в певних індустріях, або не регулювати. Але там не з супервеликим відривом, але там була прям різниця. Люди проголосували, треба регулювати. От що ти думаєш? Яка твоя думка? Треба регулювати? Вони брали штучний інтелект генеративний, типу чатики, контент-кріейтор, або вони мали на увазі штучний інтелект для гаверменту, наприклад, створення зброї, медикаментів. Ні, ну слухай, ніхто таку диверсифікацію не робив. Давай брати, типу, загалом. Штучний інтелект в тому, от тут, можливо, якраз оцей весь прикол, да? Тобто питання задано дуже широко. Кожен подумав по-своєму. Якщо широко, я б відповів би, мабуть, штучний інтелект треба регулювати. От як регулювати? Тут треба вже конкретно під кейс. Регулювати з точки зору цін треба. Регулювати з точки зору, що може заставити модель взагалі, якщо вона без регуляції буде, взяти і зробити із людини, створити їй рожевий світ. Або, наприклад,
після у людини треба більше піти з друзями поспілкуватись, да, вона цей чат сидить, і він її може там довести до самовбивства. Наприклад, все нам в цьому світі не цікаво, як там, знаєш, я преісповнився, все, мені більше тут не цікаво, і він пише: давай будемо, просто помремо. І людина, наприклад, не може вже зробити ніякого бачення перед собою, вона така: ChatGPT мені порадив. Тобто, якісь регуляції з точки зору етики використання мають бути. От в мене діти, наприклад. Да? І хтось використовує при навчанні ChatGPT, а хтось використовує при читерстві. Да? Угу. І дитина питає: а мені як тести онлайн здавати? От я використовую там мені чат використовувати, мені чат не використовувати. А це нормально, якщо всі використовують. А я ж не знаю, використовують всі або ні. І от як от в школі або там онлайн, да, хто навчається, як їм контролювати взагалі? Тут регуляція має бути якась. На якому рівні, я не знаю. Там це буде third-party інструменти, це буде якийсь контроль, це буде взагалі там впровадження в школах. Я знаю, в декілька стран взагалі сказали, заборонили використовування штучного інтелекту на території школ, на базі навчання. Я думаю, що в кожній такій індустрії якісь регуляції мають бути або на європейському законодавстві, або я не знаю, в кожній країні свої може бути при певних якихось там соціальних і всіх інших обставинах. От тому моя думка, що він має бути якось регульований і контрольований. Це прикольно, тому що я, наприклад, коли відповідав на це питання, я думав зовсім про інші речі. Я відповів на це питання, що його не треба регулювати. Тому що я думав про штучний інтелект саме як про технологію. Це те, з якої сторони я на нього здебільшого і дивлюся, як на технологію. Як ця технологія допомагає рухатися швидше, оптимальніше і так далі. Те, що ти кажеш, з точки зору гуманності. Консюмерського, то як люди... То, яку шкоду він може заподіяти, десь людям, може так сказати. Да. Або... З точки зору, наприклад, того, що штучний інтелект не повинен забирати людські роботи, наприклад. Да? Те, що так хочуть великі корпорації зробити, можливо, це варто регулювати. Я не знаю, я не хочу казати квоти якісь, але, можливо, щось на кшталт такого. В сфері навчання, в медицині, ще десь. Все, що стосується тебе як людини безпосередньо, і твого, я не знаю, достатку, недостатку, твого життя, твого навчання і так далі. Тут, окей, треба мати певну регуляцію. Але теж, не так, як, я не знаю, у нас от зараз є два, протилежні історії з регуляцією. Це Сполучені Штати, які, ніяких регуляцій, ніяких регуляцій. Вони є певні, тобто все одно там є регуляції на рівні, я не знаю, те, що ми не продаємо чіпи в Китай, наприклад, ми там, якісь є певні, не на тому рівні. І ЄУ-акт, оцей AI-акт, який регулює там кожен крок. З точки зору технологічного гіка, дійсно, якщо технологію стримують і регулюють, десь обмежують, то вона не так буде розвиватись, якби її спонсорували або давали менше обмежень. З точки зору використання взагалі, я вже, просто з різних ролей дивлюсь. Як підприємець, як батько. Тобто, я би вже тут дивився з точки зору того, що де можна, зараза, десь є от щось воно може напаскудити, якщо неправильно. Я не можу тобі сказати, як дійсно, але би бажано, щоб ця річ була контрольована. Такі думки. Принаймні на консюмерському рівні. Ні, давай так. То я фігню сказав. На консюмерському технологія має бути доступна кожному. Окей. І контрольована, якщо
вона може комусь нашкодити. От. За все добре проти всього погано. Продано. До речі, там були представники українських компаній. От що мені, до речі, сподобалося. Хто там був? Спонсором, чи не спонсором, я так, не пам'ятаю, як це звучало правильно, але там був міністр цифрової інформації. Господи, трансформація. Серйозно? Да, ну тобто це Міністерство цифрової трансформації, тобто там Міністерство цифрової інформації. Ні, там не Фьодоров був, Фьодоров, я зрозумів. Але, це вони були як партнерами. При партнерстві, да, Міністерство цифрової інформації. Були представники компанії, які робили ці протези. Я не пам'ятаю назву, але там було, протези, да, тільки там з використанням штучного інтелекту. Я не до кінця зрозумів, як це працює, але можу там подумати, що, наприклад, коли ти робиш певні рухи кінцівкою своєю, ти можеш навчитися на цих даних. І тому, коли починається певний якийсь рух, система може спрогнозувати, як звичайний оцей, да, наш Т9 улюблений, да, як працює LLM, це наступне слово. В тебе так само може бути наступний рух чи щось таке. Можливо, це так працює, я, не знаю точно, але, доволі цікавий концепт. Коли не був генеративний такий AI розповсюджений, це був, здається, це ми на IT-арені були в 18-му році. І там люди робили прототип, коли в тобі датчики голови, да, там у них, по-перше, була рука, яка от рухається, і в тебе до голови були датчики. І для людини є певні оці дії, коли людині треба підняти руку, почесати ніс, там брова зачесалась або ще щось. Тобто, коли імпульс іде в руку, навіть коли людина з ампутованою кінцівкою, все рівно імпульси зберігаються в пам'яті. І от тоді вони досліджували, як ці імпульси можуть, вони зробили прототип, і вони просто емулювали ці дані. Да? Тепер я, в принципі, можу думати, якщо вони пропускають через якийсь штучний інтелект з боку того, як поліпшити або зробити чистіше ці імпульси, або виявляти їх краще, да? То, можливо, дійсно, воно просто раніше і так воно працювало, але тепер, наприклад, воно можна працювати більш смуслес. Тобто не такі дії будуть, ривкові, а більш як природні. Те, що от в мене ще з тих часів засіло, скоріш за всього, там зроблений оцей прогрес. Цікаво. І прикольно, що тут українці роблять, спонсорують або виступають як стейкхолдерами, да, таких івентів. Це дуже приємно. Да, це супер класно. Це супер класно, що ми представлені по світу на різних конференціях. Тобто ми не пасемо задніх, ми тут, ми показуємо свої продукти, свої розробки. Це супер клас. Що, давай тоді на цій позитивній ноті завершувати? Так, давай. Тоді, на сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам було цікаво, підписуйтеся на наш подкаст. Якщо вам було не цікаво, ставте дізлайки. В іншому випадку ставте лайки. Коментуйте, діліться випуском з друзями. Це допоможе нам робити ще більше корисного та цікавого контенту. І почуємося в наступному епізоді. Па-па! Почуємось. Па-па.